відверто говорять, другий транш дали не тому, що уряд справлявся з реформами, і не тому, що ми такі успішні, а тому, що в країні війна, і тому, що вони цінують народ України, який, по-перше, вийшов Революцію Гідності і заплатив за це життям. І вони цінують тих солдат, які зараз воюють. Не тому, що в нас такий хороший прем'єр і такий класний президент, а тому, що насправді весь світ солідарний з народом України. І тому зараз, коли я бачу в Чернігові на базарі просту жінку, яка сидить і каже, торгівлі майже немає. І ми плетемо шкарпетки, щоб передати в АТО нашим солдатам. І в той час приходить Яценюк і розповідає про те, що в нього щось не змогло, так іди, будь ласка, на фронт і воюй, якщо ти не справляєшся на фронті реформ. Досить вже, розумієте? Треба просто сісти і сказати, ми винні в тому, що ми не справились за півроку, і сказати, що нам заважало. Олігархи. Він говорить про те, що він не міг справитися з олігархами, що він щось, нічого не змінилося насправді. Любі друзі олігархи досі керують парламентом. І досі ситуація така в країні. І насправді, ми повинні зрозуміти, що поки ми не визнаємо тих помилок, і поки ми не зрозуміємо, що ми готові працювати на країну, і для цього є все розроблено. Таких програм є багато. Вони були розроблені вами ще, коли ви були в різних комітетах, вами, коли ви очолювали Міністерство фінансів. Більшість тут людей вже були у владі, роками були у владі. Більшість виборців, які голосували за тих, які були. Так само ми маємо спільно нести відповідальність за країну.